Кругленька сума за уникнення кримінальної відповідальності. Саме це за свою свободу пропонували чоловіки із Дніпра та Павлограду. Дніпрянин намагався підкупити місцевого поліцейського, аби той закрив очі на незаконну вирубку лісу. За послуги пропонував правоохоронцю 5 тисяч гривень. Щоправда, натомість отримав підозру ще й за підкуп. Та того ж дня вже інший чоловік у Павлограді скоїв такий самий злочин. Аби не сісти за грати за збут наркотиків, чоловік запропонував начальнику кримінальної поліції 3 тисяч доларів, на що той не погодився і заявив, куди слід. Наразі обом фігурантам оголосили підозру. Тепер затриманим доведеться відповідати вже за 2 злочини. Крім раніше скоєних правопорушень, їм доведеться відповідати і за підкуп службової особи, а за це передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.